А ви ж чули про цю аферу року, про яку Лавров сказав, наче, типу, все йде по планам з Індією? Там же ж вони ж... Всі знають, ні, для глядачів розкажу. Коротше, Росія ж продавала з величезним дисконтом нафту Індії за рупії. От. Але рупії, ну, не ліквідні, їх вивезти не можна. І Лавров такий каже, ну, ми з нашими партнерами поговорили індійськими і нам предложили інвестувати рупії в Індію. Виходить так, ти не можеш отримати рупії, тобі пропонують інвестувати ці ж рупії в індійський бізнес, ти отримуєш дивіденди у вигляді рупій і все одно не можеш їх забрати. Маленьке доповнення. Росія сама сказала, що ми не хочемо торгувати в валютах недружніх країн. Індія сказала, окей, долар, євро викреслюємо, будуть рупії. Окей, Росія. Путін знову всіх переграв. Так. І себе в тому ж числі. І, до речі, зверніть увагу, якщо брати там не Індію, а Китай, ну, по юаню. Юаню. Да, отримують там плату за газ, так все рівно будуть менше юанів отримувати, бо Китаю 46% дисконту дають, бо Китай от правому користується сьогодні тією обставиною, в якою там опинилася Російська Федерація. Боже, тому Росія зі всіх сторін, що дедоларизація у них, що проблеми з юанями, що проблеми з рупіями, де у них сьогодні нема проблем. З Путіним в покер треба грати, походу. В мене у зв'язку з відповіддю від пана Івана виникло питання, тобто виходить, що Путіну, Кремлю, Путіну і всім, хто довкола нього, певним чином навіть вигідно тримати населення на певному рівні зубожіння, обіцяючи скорий вихід з економічної кризи. І скільки такий період може триматись, пане Іване? Знаєте, я не думаю, що він довго може триматись, бо є класичний вираз, що ніколи телевізор не переможе холодильник, якщо там нічого нема. Угу. Тобто люди будуть вірити телевізору, поки щось є в холодильнику. Як тільки економіка буде на такому рівні, що там мало чого буде, то яке б, скажімо, не було зомбоване населення, воно не буде вірити зомбоящику. Тому довго це не протриває точно. До речі, щодо зубожіння, вибачте, додам. Зверніть увагу, тих людей, полонених Російської Федерації, яких опитують, чого вони йдуть на війну? Багато хто говорить прямо, бо немає за що жити. Треба платити по кредитам, треба там навчати дітей, треба допомогти матері. Це якраз сьогодні і в тому числі вияв зубожіння росіян. Чому вони сьогодні пруться вбивати українців?